Фантастичні рекорди Укравтодору за два тижні дорожникам вдалося відремонтувати 85% українських шляхів державного значення. Принаймні про це вони доповіли прем'єр-міністрові Миколі Азарову. До такої оперативності їх спонукав як і головний урядовець, що дав публічного прочухана керівникам профільних служб, так і самі українці минулого тижня. Країною прокотилася хвиля акцій протесту проти бездіяльності автодору. Однак у тотальному бездоріжжі профільні служби радять звинувачувати не їх, а аномальну зиму. Мовляв, майже три тисячі кілометрів доріг крилися ямами через надлишкові опади та різкі перепади температури.